Вітаємо, друзі. Дякуємо, що із нами. Наш ефір триває. Найближчу годину з вами працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо за довіру. В Україні триває основна сесія національного мультипредметного тестування. Перевірити свої знання можна не лише в Україні. Пункти організували у 47 містах, що розташовані у 30 країнах. Для допуску потрібно пред'явити сертифікат учасника та оригінальний документ, що підтверджує особу. Працює і цифрова його версія у додатку «Дія». Основна сесія триватиме до 23 червня. Додаткова сесія відбудеться з 11 до 24 липня. У студію до нас сьогодні завітав Олександр Кондратюк, засновник всеукраїнської освітньої компанії «Сетстат». Вітаємо, пане Олександре. Вітаю. Про те, як будемо повертати українських школярів та що їх чекає після повернення до України, після завершення війни, будемо говорити трошки згодом. Зараз давайте про те, що безпосередньо зараз турбує більшість батьків і абітурієнтів, які цього року будуть вступати. Мультипредметний тест, на вашу думку, взагалі, чи були враховані там проблеми минулорічні, як пройшов цього разу, якщо можна, по кількості охочих його складати? Розкажіть, будь ласка, да, поділіться враженнями. Частково помилки були враховані, але частково і ні. Фактично, НМТ цьогорічний – це повернення класичного ЗНО, яке ми бачили довоєнний період, але в обкладинці мультитесту. Всі звикли вважати, що мультитест – це, як в минулому році, така собі скорочена версія. Такі собі, знаєте, 2 хвилини на запитання і не повний перелік тем, не всі формати запитань, як це було в минулому році. Але цьогоріч ми побачили повернення всіх тем повністю формату ЗНО, як сказав представник УЦОЄО на офіційному брифінгу ще в січні. Ми побачили повернення практично всіх тестових форм. Це і звичайні тести, відповідності, послідовності і навіть завдання з вибором 3 правильних відповідей з 7 і профільні завдання відкритого типу без варіантів відповіді. Вписуйте відповідь вручну. І таких завдань, до прикладу, 4 з математики, і без них неможливо набрати бал вище, ніж 168. Тобто бал достатній для проходження на бюджет неможливо набрати навіть з ідеальними знаннями стандартного рівня, якщо ви не допустили абсолютно жодної помилки. І все це ми побачили повернення ЗНО, але не побачили повернення часу притаманного ЗНО. І замість 6-7 хвилин, які потрібно виділяти на проходження завдань типових до ЗНО, ми маємо 2 хвилини, як в минулому році. Тому цей тест, безумовно, можна назвати найжорсткішим за всю історію іспитів, бо все це ще множиться на інші інновації. Це лише тест. А крім того, існує ще найменший відсоток вступу на бюджет, який ми зафіксували в минулому році, тому що 11-кратний ріст кількості квотників на загальних засадах стає складніше вступити, але це не найбільша проблема в тому числі. Існують і інші проблеми, про які не говорять. Зараз, от, наприклад, наша тема, та одна з звучить про те, що як адаптувати дітей, які повертаються з-за кордону. І там видали чіткий такий алгоритм, це добре, що його видали, але не виданий, наприклад, такий самий алгоритм про всі аспекти вступу. І аспекти вступу там наступні. Коли ви подаєте заяви на бюджет і вам кажуть, що в країні існує, до прикладу, 85 тисяч бюджетних місць, то насправді з них буде видано абітурієнтам реально лише близько половини на загальних засадах. Решта просто згорить, тому що існують певні алгоритми. Наприклад, мінімальний конкурсний бал пропозиції. Це коли всіх абітурієнтів з усіх університетів однієї тієї самої спеціальності вилаштовують в один список і зрізають всі, в кого нижче, наприклад, 182 балів. Потім повертають назад, і якщо, наприклад, бюджетних місць було виділено 10, але люди туди прийшли тільки з низьким балом, і повернулося з них тільки 2, хто пройшов цю межу і не зрізався, то 2 місця буде видано, а 8 згорить. Таким чином, в деяких спеціальностях не згорає нічого, а на деяких згорає практично все. І в середньому в минулому році ми побачили, що з 89 тисяч бюджетних місць фактично виданих було лише 56, а це мінус 40%. І ще 11 тисяч квотників, а це 11-кратний ріст в порівнянні з довоєнним періодом. Тому шанс вступити на загальних засадах сягав лише близько 20%. І в цьому році ситуація буде ще трохи гіршою для абітурієнтів, тому що ми побачили приріст в 30% охочих скласти НМТ. А це близько 70 тисяч людей. І, власне кажучи, ці 70 тисяч людей – це повернення до довоєнного періоду. Починаючи там з 2020-го орієнтовно до 2030-го, кількість абітурієнтів виросте в 1,5 рази згідно демографічних даних. Бо навіть більше, я скажу, вже зараз кількість зафіксованих 9-класників близько 400 тисяч, а 11-класників в цьому році 270 зареєструвались на іспиті. Тобто вже за 2 роки кількість виросте ще на 120 тисяч. І це, безумовно, ніхто не компенсує кількістю бюджетних місць. Їх вже сповістили, що зрізали, і на денну форму взагалі їх сягатиме лише 77 тисяч місць. І це, звісно ж, претендує на новий антирекорд фактичного зарахування на бюджет. Тому все це з бюджетом, який, до речі, не озвучується міністерством
міністерством офіційно, що саме такі алгоритми прозорості в цьому питанні не вистачає. Все це помножено на складний тест і нерозуміння межі дискваліфікації, коли ви взагалі будете дискваліфіковані від участі в конкурсі, їх в цьому році аж дві. Повернули і класичну межу з ЗНО «Склав, не склав», і залишили нову новинку, такий хід сезону минулого року, а це називалося «Мінімальний бал на бюджет». Так він називався, але насправді він означав мінімальний бал, щоб ви взагалі були допущені до участі в конкурсі. «Склав, не склав» в 2021 році не змогли подолати 31% з математики, а це майже 100 тисяч абітурієнтів. В минулому році, цей, що почалася війна, 22-й рік, перший рік НМТ, мінімальний бал для подачі документів не змогли подолати 37% з математики, це новий антирекорд, 20% з історії і 20%, понад 20%, з української мови. До речі, з української мови це трикратне зростання. Чому фактично. Причини, скажіть, будь ласка, назвіть основні. Причина номер один. По-перше, ми побачили зростання кількості тих, хто не змогли подолати з 13 до 31% тоді, коли на мультитест, а це тоді ще було ЗНО, але сенс той самий. Можна казати ЗНО, можна НМТ, там практично однаковий зміст, питання формату. Так от, коли на НМТ чи ЗНО перший раз прийшли ті діти, які в свій час через коронавірус не складали ДПА. ДПА є підсумовуванням всього і хорошою репетицією. І насправді функція ДПА до війни була лише не лише в тому, щоб просто там контрольну роботу якусь зробити, підбити підсумки, а узагальнити знання для того, щоб взагалі складання ЗНО якісне було можливим. І це причина номер один. До речі, вона буде ще ширшою. В цьому році ДПА повертають з 4 обов'язкових дисциплін, а раніше було 3, і там було право вибору, а зараз немає. Українська, математика, історія і англійська. Його передають радше в парафію УЦОЯО, тому що УЦОЯО, а це Український центр оцінювання якості освіти, який жорстко і потужно проводить тестування, так як воно й повинно бути. Він тепер буде опікуватися, наскільки зрозуміло, заяв і ДПА. І вони вже видали заяв про модифікацію ДПА і робити його будуть ЗНО-подібним. Тобто буде не запитання в стилі, коли Володимир Великий хрестив Русь, а коли син цього чоловіка на портреті, що там зображений, зробив те, чим він найбільш відомий в історії України. Складніше в розумінні, але зміст той самий. Ось таким буде ДПА, і воно буде повернуте вже в цьому році. І це означає, що ймовірно за 2 роки після цього ми, можливо, побачимо певне спадання тих, хто завалив взагалі іспити і не мав змоги податися до університетів. Можна я вас коротке уточнення? Ви сказали, що 85 тисяч бюджетних місць, із них половина орієнтовно згорає. Причому є спеціальності, де згорає кількість бюджетних місць повністю, а десь, де вони лишаються. Можете назвати ці спеціальності? І будемо рухатись далі. Так, є такі найяскравіші приклади. Наприклад, в минулих роках, рік-два минулі, це були IT, де майже нічого не згоріло. Наприклад, якщо візьмемо КПІ, IT, там факультет ФІОТ, найпрестижніший, там і так прохідний бал був 196,1 бала. Один з найвищих взагалі, які існують. Це гіперскладно, насправді, всім так отримати. Щоб ви розуміли, це тільки одна людина з усього списку, а це сотні людей, пройшла, в якої не було жодної оцінки в 200 балів максимальної. А 200 – це не тільки знання, це ще й не занервуватися, це ще й успіх, це удача певна. Так от, це такий от результат, і там нічого не згоріло взагалі, бо навіть якщо подивитись список, я там бачив на 2 місця більше, ніж реально обіцяли. А в маркетинзі і менеджменті, можливо, це також буде стосуватися економіки, психології, а це група соціальні і поведінкові науки, там вже 2 роки поспіль, то на іншій, то на якісь ще інші спеціальності зрізають, можуть навіть до 70 або 80% всіх бюджетних місць, які обіцяли теоретично. І це дуже просто. Сенс в тому, що держава регулюється таким чином, що в жоден вуз країни ви не зможете пройти з малим балом. Вони, мовляв, кажуть, наша система така, гроші ходять за студентом. Ось поріг, якщо студент його не пройшов, то і гроші за ним не пройшли, місце не профінансоване. Насправді все зрозуміло і прозоро, якщо це, звісно, пояснити. Але це не пояснюється, натомість пояснюються ось такі речі, як там будуть колись зараховуватися абітурієнти, які навчалися в Європі. Тим паче, переважно абітурієнти з Європи кажуть, нам тут подобається навчатись. Тобто не буде якоїсь проблеми, що там гірша освіта, ніж у нас в воєнний період. Тому, ймовірно, це сказати, давайте видамо алгоритм, який покаже, як абітурієнтів, які, в принципі, не мають особливих проблем, крім, можливо, навантаження, але не більші проблеми, ніж, наприклад, діти, які зараз навчаються десь на Херсонщині, як їм спростити життя десь колись потім. Тобто не найбільш важливий алгоритм, і це все призводить до наступного. Ми, знаєте, найкраща новація, найкраще виконана новація не перекриє проблеми того, що це зовсім не та новація. Найкраща пояснена інформація, яка відповідає, не відповідає на жодну особливу проблему,
це витрата часу. Потрібно витрачати цей час на дійсні справжні проблеми. І ви запитували про те, де проблеми взагалі, чому складають стільки. Я сказав про ДПА, але ДПА – це лише такий, знаєте, верхівка айсберга. Все це криється ще раніше. Чому б, наприклад, якби у нас була прекрасна освіта в школі, діти могли б, да, наприклад, 9 класів повчитись, навіть не складаючи ДПА, вони ж вчилися, потім 10-11 прийшли і склали. По-перше, це відірваність шкільних програм від програми УЦОЄО, яка виступає на ЗНО. Наприклад, навіть коли в січні цього року в представника того ж самого, а це був, наскільки я пам'ятаю, заступник директора УЦОЄО на брифінгу, запитали, на основі чого складалася програма з англійської, він сказав, на основі рекомендацій Ради Європи з питань вивчення іноземних мов, не шкільна програма. І якщо ви завантажите сайта міністерства і сайта УЦОЄО шкільні програми і програми ЗНО, і якщо ви не є професійним викладачем, ви навіть не зможете їх зрівняти, ймовірно, вони абсолютно прорізні. Там якась мета курсу, які треба виховати навички в дитини і так далі. А в ЗНО це перелік на сторінку А4, все про трикутники, що ми будемо запитувати від А до Я. І це теж не все. Звісно, є питання профорієнтації, яке наразі вирішується. Ми чули новини про те, що в дії впроваджують профорієнтаційні різні серіали і так далі. Але це криве впровадження, тому що це крок номер 2, пропустивши крок номер 1. Номер 1 – це зрозуміти кожну дитину, провести психологічне тестування і консультації з різними профорієнтологами. Про це ми трошки детальніше поговоримо згодом. І давайте. Це велика проблема. Так, зараз долучимо до нашого ефіру Олену Парфіонову, співголову громадської організації «Батьки СОС». Вона з нами на зв'язку. Добрий день. Пані Олено, вас. Так, говоримо якраз про проблему щодо зменшення кількості бюджетних місць і взагалі складнощі, з якими стикнулися сьогоднішні абітурієнти. От пан Олександр Кондратюк сказав, що взагалі ледь не найскладніші взагалі зараз найсуворіші умови для вступників. Основні проблеми щодо складання мультипредметного тесту та подальшого вступу до вишів, які ви вбачаєте саме в цьому році? Ви знаєте, буквально вчора мені дуже багато написало учнів, які складали це НМТ, і технічних проблем дуже багато насправді. І в цьому питання. Ще вчора так трапилося з вчителем історії, одним розмовляла, який є один з розробників тестів по історії. І він каже, що з того, що він побачив, неспіврозмірність цих завдань, і вони важчі, і він не розуміє, як це рандомно так виходить, що вони значно важчі, ніж діти готувались. Тобто від технічних проблем, то коли перше у нас 7-го була НМТ, перша сесія, і учні скаржилися на те, що коли була повітряна тривога, таймер не зупинився, і ці півгодини їм рахувались, тому що там була, якщо я пам'ятаю, там 32 хвилини. Є інформація, що комусь все ж таки додали 45 хвилин, а комусь не додали і відправили на додаткову сесію на 7 липня. Тому дуже насправді багато питань. Не розумію, як це буде цього року. Багато батьків скаржиться, що так відбувається. Мені здається, що цього року значно важче дітям, які складають, які хочуть залишатися в Україні, здобувати професію. Мені здається, що їм важче в цьому році. Пані Олено, я вас відразу запитую тоді про те, як можна вирішити цю ситуацію зараз. Я сподіваюся, що нас чують і в Міністерстві освіти, і в усіх відомствах профільних, від яких залежить насправді проведення цього тесту цього року. Чи можливо зараз щось, піти на якісь кроки, знайти якийсь, можливо, збалансований варіант підходу, чи час втрачено? Не хотілося б, звичайно, почути відповідь таку. Не хотілося б, але якщо відверто говорити, то час втрачено. Я не знаю тепер, деякі там вузи пропонують свої творчі конкурси за рахунок цього, просто витягувати студентів, які хочуть вступити. Але те, що відбувається, для мене взагалі дуже дивно. З одного боку, зараз зробили багато перепон батьків, які планують повертатися до шкіл. Тут з випускниками, які вирішили залишитись в Україні. Паралельно європейські країни пропонують безліч можливості вступати в вузи взагалі на пільгових умовах. І навіть якщо вони платні, компенсувати якісь витрати на навчання. Я не розумію, чому ми своїм дітям в Україні постійно створюємо якісь кола пекла для того, щоб вони залишались. Це я, знаєте, як...
Ну, мені дуже важко все це емоційно коментувати, тому що я, чесно кажучи, не розумію, чому ми власних дітей так зневажаємо. Пане Іване, є якісь варіанти вирішення ситуації? Чи так, як каже пана Олена, що все в час втрачено і, на жаль, це буде один з найскладніших тестів за всі часи їх проведення? В цьому році, зараз, коли вже йде тестування, звісно, вирішити щось буде складно. Бо навіть давайте подивимося ширше. Саме після того, коли був прийнятий оцей хибний трьохпредметний варіант тестування, і я в багатьох телеканалах розповідав в ефірах про те, що це хиба, і потрібно приймати, безумовно, чотири предмети. Тому що чотири предмети – це означає і обов'язковість історії, як хочуть багато людей в цілому в Україні, всі згодні, що історія повинна бути обов'язковою. І можна б навіть впровадити обов'язковість англійської, як зробили вже на наступний рік, до речі, вона тепер буде обов'язковою для всіх. І, ну, англійська – це ще таке, але найважливіше – це є чотири предмети, з яких ви їх складаєте, а потім з них, знаючи результати, постфактум обираєте три найкращих і подаєте у ВНЗ. Чотири предмети ніколи не означало, що треба прям чотири подавати у ВНЗ. Ви завжди подавали три. І це, по суті, не спрощення, мовляв, менше готуйте три замість чотирьох, а це поскладнення, мовляв, тепер права на помилку у вас немає. Помилка в одному з тестувань, там мінус якихось 5 балів, і все, ваш бюджет дістався комусь іншому. Тому це саме після цього ми б навіть побачили відставку міністра, і, можливо, з цим вона теж була зв'язана, бо це дуже хибні кроки, дуже хибні рішення, які тільки ускладнюють життя. Ми бачили цілий рік у цій перипетії, коли казали, то буде ЗНО, то буде НМТ, то 4, то 3, то ще. Але, на щастя, на наступний рік вже відомі обов'язкові предмети. Верховна Рада вже одразу в березні про це говорила і в квітні проголосувала, і в першому читанні прийняла законопроєкт про те, що будуть українська мова, математика, історія і англійська мова обов'язкові для всіх. Невідомий формат – це буде НМТ чи ЗНО, але це не грає насправді жодної ролі для пересічного абітурієнта, що йому готувати. Тому що, як я сказав, теми однакові, тестові форми практично там не відрізняються, що в ЗНО, що в НМТ, але це потрібно тверезо і прозоро робити, якісно і визнаючи це. Тому що ви чули, що в січні, певно, був такий момент, коли ми теж говорили, і це говорив я, про те, що тестування буде найжорсткішим за всі історії іспитів. Багато офіційних державних інстанцій перечили це, але вже в квітні визнала директорка УЦО Іонова, що дійсно будуть завдання профільного рівня з математики. Вона про це сказала, і добре, що вона сказала, бо це правда і реальність не заперечиш. Потрібно тверезо і якісно робити дії на наступний рік, і вони приблизно вже робляться, якщо говорити про мультитестування, але не зовсім робляться, якщо говорити про реальне покращення освіти, про профорієнтування і так далі. Давайте от про висновки. Пані Олено, от кілька таких основних тез, які ви вважаєте просто за необхідним, щоб, наприклад, міністерство врахувало в наступному році під час проведення. Ну, будемо сподіватися, що буде там повернутися до нас зовнішнє незалежне оцінювання, маю на увазі, що війна завершиться і не буде сенсу в мультипредметному тесті. То які от основні моменти, які, ну, просто необхідно виправити, на вашу думку, на, можливо, з прикладами якимось, які сталися цього року? Дякую. Ви знаєте, перш за все, у мене взагалі немає ніякої впевненості, що буде так, як заявлено було в березні, в квітні цього року. Тому що я розумію, що наш політикум настільки мінливий, що говорити, що все, що заявлено, все, що законом узгоджено, буде на наступний рік, ну, важко. Тому що все змінюється. У вересні минулого року діти сподівалися, що буде те НМТ, яке було у позаминулому році. Тому як буде, не знаю. Проте, мені здається, що перше, це те, і те, що необхідне, ну якусь цю програму, яку зараз зробили на НМТ, ну, як мінімум, її треба доопрацювати. Тому що якщо є повітряна тривога, якщо таймер не зупиняється, це є проблема. Тобто технічні питання ми ще маємо і в цьому році виправити, тому що сесії тривають, діти здають, і от щонайменше. Щодо програм, я абсолютно згодна з коментатором. І, знаєте, скільки б я не дискутувала з центром оцінювання, мені завжди кажуть, що всі наші тести, вони орієнтовані на освітні програми. Але, чесно кажучи, коли я готувала і власну дитину до ЗНО, ще було у 2019 році, ми чітко усвідомлювали, що це неправда, не відповідає воно. А те, що зараз відбувається, от, наприклад, школа з поглибленим вивченням іноземної мови, як їм можна давати профільний рівень математики?
Вони вчать англійську 7 разів на тиждень, там все що завгодно. І математика для них абсолютно в іншому рівні. А вони будуть здавати профільний рівень цієї математики. І з тих завдань, які вже там якимось чином хтось сфотографував, винесли, всі вже розуміють, що вони значно важчі, ніж те, до чого вони готувалися. Тому, напевно, якась співмірність завдань з програмами, вона має бути. Ну, якась логіка цього всього має бути. Тому що так готуватися, не розуміючи до чого, це насправді важче. Я вам скажу, що наступний рік він буде ще важче, тому що це діти 2 років ковіду і 2,5 років війни. І я, чесно кажучи, це діти, які вчились дистанційно, так, це 8, 9, 10, 11 клас. Вчились в підвалах, ми розуміємо. Мені здається, так. Відчуваємо вашу стурбованість, будемо сподіватися, що висновки будуть зроблені. Дякуємо, що закцентували увагу на проблемах. Олена Парфіонова, співголова громадської організації «Батьки СОС», долучалася до нашого ефіру. Дякуємо, пані Олено. Олена казала, насправді, про невідповідність демонстраційних варіантам справжнім. Про це теж говорили ми ще завчасно, що вони будуть. Вони будуть, і це відбувається щороку, коли... Щороку дають якісь демонстраційні варіанти одні, але завжди є ризик, що вони будуть інші. І якщо уважно прочитати те, що пише Український центр оцінювання якості освіти на сайті, він пише, що демонстраційні варіанти відображають структуру тесту, відображають там, як будуть розташовані питання, але там немає ні слова про ту саму складність, і там прямо написано, що сам інтерфейс може бути зовсім інший, і люди не знають навіть, який це буде інтерфейс, як це буде візуально виглядати. Так, а у чому проблема? Чому так? І це впливає. Тому що насправді в нас щороку падає кількість бюджетних місць. Зараз вона 20%. У 2014-му вона була, знаєте скільки? 50%, бо там не було згорання. Це сталося кілька років тому. Вже для цих дітей, які зараз, наприклад, в 9 класі, шанс вступити буде близько 10-12%, ще вдвічі менший. Тому це п'ятикратне спадання кількості бюджетних місць з 14-го орієнтовано по 26-й рік. І якби не було поскладнення тестування різними шляхами десь потрошки всюди, то таким чином бал би виріс уже від 185 до 197, якби це була та сама складність. А таким чином бал росте потрошки, не викликає суспільного обурення, але насправді складність і шанс вступити, що найважливіше. Бо неважливо ж, який тест. Він легкий чи простий. Важливо, що шанс вступити просто менший. Чи ви конкуруєте на 197 балів, чи на 187. Шанс просто менший. Тому така невідповідність є, і вона безумовно буде. Але про це потрібно тверезо думати абітурієнтам і самим батькам. Це дуже важливий аспект, насправді, і один з ключових в освіті, тому що часто люди думають, що найважливіше – це виключно хороший викладач. Це дуже важливо, але так само важлива і там профорієнтація, про яку ми говорили, але і тверезе розуміння, і стратегія сама підготовки. Ну, і своїх шансів, своїх перспектив. Те, наприклад, що ми постійно робимо, це розказуємо людям, клієнтам нашим, в першу чергу, що це потрібно розуміти тверезо і брати з запасом. Воно буде трохи складніше, воно буде трохи важче по часу. Ми не говорили щойно, але насправді там же ще й запитання переплутані. От візьміть 20 чи 21 запитання з української мови. 5 абзаців тексту, нагадаю, це 2 хвилини на вирішення запитання в середньому. Ви читаєте 5 абзаців, варіанти відповіді. Варіант А – трикутник, коло, квадрат, кружочок. А варіант Б – перевернута трапеція, ромб, коло, квадрат. Це українська мова, там відношення до математики жодного немає. А насправді ситуація в тому, що кожен абзац промаркований якоюсь фігурою геометричною. І вам потрібно виставити послідовність абзаців, прогнавши це через геометричні фігури, щоб скласти логічний текст. Не складно скласти текст, але зрозуміти це складно. І це безумовно, а тепер уявіть собі, це єдине тестування, яке містить 80 з гаком запитань без перерви за 3 години. Це найбільше в історії ЗНО. Бо в ЗНО було 3,5 години на математику і 35 запитань. А тут 80 з гаком на 3 години з 3 різних дисциплін з таким перекрученням. Пане Іване, відчуваю, що ви пройшли все, що можна було пройти, всі ті тести, які були у вас в можливості доступу, ви їх пройшли. Відчуваю, що пропрацювали з кожним, навіть трішечки нам озвучили тут. Якщо ваша ласка, давайте, ми вам обіцяли поговорити про повернення українських дітей із-за кордону, про те, з якими вони викликами будуть зіштовхуватись, водночас їхні батьки, те, що рекомендує їм Міністерство освіти України.
і що рекомендує вчителям? Отже, близько 450 тисяч українських дітей нині здобувають освіту в школах Євросоюзу. Про це повідомила Європейський комісар з питань внутрішніх справ Ілва Йогансон. Каже, частина школярів в Україні навчається онлайн. Це неабиякий виклик, адже дітям потрібна шкільна соціалізація, спілкування з однокласниками, врешті ігри. Тож, надовго зосереджуватись на онлайн-навчанні не варто, вважає вона. Йогансон розповіла, що у ЄС зараз намагаються спростити процес поєднання відвідування школи у тій чи іншій країні та вивчення певних предметів онлайн відповідно до української шкільної програми. Міністерство освіти та науки України вже озвучило певний перелік рекомендацій того, як мають діяти українські школи, українські вчителі, як мають діяти учні та їхні батьки, щойно вони будуть повертатися в Україну. Там питання, як бути з документами, підтвердження документів закордонних, який клас обирати, яку школу обирати, що можливо там податися тільки лише в одну. Багато-багато різних нюансів. Я впевнена, що так, як і з тестами, ви ознайомилися з цими рекомендаціями МОН. І давайте поговоримо про те, які вам з них видалися найбільш об'єктивними, які ви схвалюєте як освітянин, і де вбачаєте ризики. Там насправді все доволі просто. Якщо ви вже отримали атестат в Європі, він вважається дійсним у нас. Якщо ви склали якісь тести в Європі на кшталт ЗНО, вони не вважаються дійсними у нас. А якщо ви навчалися в школі, але не закінчували її, то ви приходите, даєте довідки і вам зараховують все, що там було, максимально переводячи це в нашу систему оцінювання. Але, наприклад, там, якщо навіть є предмети типу Science, наука, її можна або зарахувати по темах, там щось в фізику, щось хімію, або якщо у вас не було якихось предметів там, або ви хочете їх там, нема у вас довідки, ви можете просто взяти і скласти у нас тестування на розсуд школи, а це означає, що це буде радше якесь спілкування з викладачами, контрольні роботи і так далі. Тобто не щось гіперскладне зарахуватися сюди. І тут складається враження, і це правильно, що міністерство і всі відповідальні за це люди просто не будуть брати на себе зайву роботу, розуміючи, що в Європі, ймовірно, не вчать гірше, ніж у нас, і просто будуть зараховувати, правильно це переводячи. Найбільша проблема, яку я вбачаю, це те, що є багато нестандартизованих моментів, тобто є інформація про те, що буде, якщо атестат, що якщо школа, те, що я озвучив щойно. Але якщо у вас, наприклад, йде переведення і складання якихось контрольних робіт, то в одній школі вам поставлять за так фактично, бо ви там мама знає викладачку і так далі. В іншій школі будуть серйозно запитувати, а десь можуть поставити гіршу оцінку. Тобто це дуже буде нерівномірно. І як казала спікерка, що включалася скайпом, пані Олена, що є така ситуація нерівномірності. Комусь додали 45 хвилин, когось забрали там 30 хвилин. І тут так само. Комусь поставлять дуже класну оцінку, комусь погану. І якщо це, наприклад, 10 клас, а там ба навіть деякі курси можуть закінчувати, і ця вже оцінка піде в атестат. А атестат наступного року, так як буде обов'язкове ДПА, про що вже сказала Верховна Рада, ймовірно, буде важити при вступі. І це спричинить певну, хоч і невелику, але нерівномірність. І нерівномірність просто в оцінці, навіть старання дитини, суто з психологічної точки зору, що, мовляв, комусь там поставили складно, а мені це все зробили легко. Хочемо долучити до нашого ефіру Зою Литвин, голову громадської організації «Освіторія». Вітаємо вас. Колеги. Вітаємо, пані Зоя. Пані Зоя, як ми говоримо зараз про повернення українських школярів з-за кордону, і от які саме рекомендації Міністерства освіти та науки вважаються вам доречними, які викликають питання, от наскільки в цьому контексті, на цьому шляху до після повернення українських школярів на територію нашої країни, їх подальшої освіти, є чи всі кроки враховані, чи які, можливо, ви хочете додати, пані Зоя? І якщо говорити про рекомендації, які нещодавно були видані, мені здається, вони максимально гнучкими, дитиноцентричними, зрозумілими для батьків та для шкіл. І ви знаєте, освіта – це є одним з найважливіших факторів повернення родин за кордону, тому що працювати можна де завгодно, а от навчати дітей потрібно в якісній, хорошій системі освіти, і батьки як ніколи це розуміють. Тому рекомендації дитиноцентричні, спрощені, і мені вони подобаються. Чого не вистачає, напевно, це інструментів, тому що працювати з цими освітніми тратами буде потрібно. Потрібно буде навчати дітей з різним рівнем знань в одному класі, і тут же має бути наступний крок після цих рекомендацій. Конкретні інструменти для шкіл, адміністраторів і вчителів, як працювати з настільки різнорівневими дітьми з різних систем освіти.
Які це можуть бути інструменти, які підходи, що вони можуть застосовувати вчителі, зокрема директори шкіл, для того, аби ну максимально пом'якшити цю адаптацію українських діток, щойно вони повернуться? На жаль, тут не настільки багато міжнародного досвіду, на який ми могли б спиратися як експерти, але що точно працює? Однозначно працюють чудово класи вирівнювання. Це так звані репетиторські групи, організовані коштом держави на базі школи. Це літні табори, і це також класи за рівнем знань, яких можуть окремо надолужувати програму діти, які не вивчали той чи інший предмет. Бо ситуація різна. Повернуться діти, які мали змогу не вчатися в школі екстернів опановувати паралельно українську мову, літературу, яких не було в Німеччині, у Франції, в тому закладі, де вони були. І були ті діти, які просто не мали змоги навчатися через бойові дії, були на домашньому форматі. І от таких дітей дуже часто в схожих ситуаціях за цими предметами переводять в класи вирівнювання, і вони протягом року наздоганяють ту програму, яку не могли опанувати в тих школах, де навчалися. Це найдієвіші два інструменти наразі, але окрім ще інструментів, яких не вистачає, звичайно, це інструменти оцінювання цих дітей на базі школи, для того, щоб можна було запланувати цю програму наздоганяння, так би мовити. Але держава над цим вже працює, ці інструменти розробляє Український центр оцінювання якості освіти, і на серпень школи і вчителі їх отримають. Пане Олександре, то поки розробляється оцей концепт і цей підхід, що важливо врахувати в ньому для наших освітян? Що такого, щоб українські заклади освіти оптимізували навчання програми для тих діток, які повернуться за кордон? Зрозуміло, що програми, перелік предметів там суттєво відрізняється від наших, підхід відрізняється. Це переважно профанаційні заходи, відверто кажучи. Вони такі заходи завжди виникають, мовляв, давайте що зробимо. Там навіть пропонували переводити вже зараз школу на 12 років, щоб ще дати просто рік. Але давайте поставимо просто критично мислячи, логічне, звичайне питання. Якщо ця школа не змогла дати знання в минулому році, то як ще раз повторити це самий неробочий аспект дасть знання? Абсолютно ніяким чином. І такі самі тут речі відбуваються з адаптацією. Адаптація дасть там якихось 10% ефекту для вивчення дійсно там українського мови з літератури, щоб її десь повчили. Але якщо на загал у нас є недієві часто методики викладання в школах, а це дуже просто теж пояснюється, час йшов, пройшло, наприклад, з часів незалежності, умовно, 30 років. За 30 років ми не чули жодної реальної реформи, яка вже дала якісь результати, крім ЗНО, звісно. От її впроваджують, узнеошнюючи ДПА, передаючи на Український центр оцінювання якості освіти розробки різних методів, передали на Мінцифри розробки деяких освітніх систем, тобто просто взяли щось робоче і туди передають. Але фактично, реально те, що потрібно виправляти, це зробити якісь дієві реформи в навчанні викладачів новітнім методикам. Вони навчалися там 30, 20, 40 років тому в університеті і володіють методиками, актуальні для того часу. Але якщо брати і теорію покоління, яка каже, що покоління теперішнє потрібно виховувати інакше. І особливості зараз часу, то раніше були діти, які ніколи не бачили інтернету. А зараз це свободолюбиві люди, які кажуть, а навіщо мені це все? Поясніть, навіщо мені це все вивчати? Бо в мене є мільйон варіантів, і в мене є природній фільтр. Навіщо? І тільки потім я роблю. Коли ви в сучасної дитини запитуєте, а знаєш, чому небо синє? Вона не скаже, чому. Вона скаже, навіщо мені це все знати? А коли поясните, навіщо, вона сама загуглить і дізнається. І це все абсолютно викладається не таким чином, а як для дітей 40-річної давності. І взяти будь-які аспекти і провести сюди, це те, про що я казав. Будь-які отакі тактичні успіхи не виправлять стратегічних помилок. Будь-які тактично класно зроблені, втілені реформи не про те, не дадуть дійсно важливого ефекту. Пане Олександр, ну що дасть тоді цей ефект? Бо все виглядає надзвичайно погано. Мультипредметний тест підготувалися погано. Зараз працюємо над тим, держава працює над тим, як повертати українських діток, знову підійшли до цього погано. Що робити? Центри навчання викладачів новітнім методикам, такі собі центри педагогіки, чи як хочете їх назвіть, які будуть створені на місцях і організовані. Там будуть проводити лекції. Ті викладачі, які показали себе більш успішними за результатами, наприклад, опитування і результатами ЗНО своїх абітурієнтів, будуть викладати
викладати, ділячись дієвими методиками реальними на практиці, плюс спеціалісти в педагогіці, люди, які вміють класно викладати, в нас їх просто небагато. У нас дефіцит, у нас в країні стільки викладачів, немає, на жаль, якісних, щоб всіх якісно навчати за тією схемою, яка наразі є. Тому потрібно, щоб навчили, всіх підтягнули і дали їм не просто знання якісь предмету, вони їх мають, а переосмислення, щоб педагог не дозволяв собі сказати фразу на кшталт: «Ну я що, я розповідаю, а засвоїти чи ні, це вже справа дитини». Ні, ваша справа зацікавити максимально. І якщо ви скажете, ну він не зміг отримати знання про 2% своїх учнів, то ви шикарний викладач. Але якщо ви так кажете про 98%, а 2, мовляв, змогли, то це просто 2% з дуже високим IQ, які люблять вчитися. А насправді ваша система просто мертва. Хто має очолити цей рух? Цей освітній рух апгрейду українських вчителів? Ну, в першу чергу повинно ініціювати це міністерство, якусь програму, щоб люди, наприклад, на місцях, там так само, наприклад, комісія з питань освіти міста Києва при Верховній Раді, при Київраді, може ініціювати створення таких речей. Комітет з питань освіти при КМДА теж може ініціювати створення таких центрів. Навчати їх хто має? Навчати їх мають викладачі, які на практиці це якісно роблять. Викладачі вузів, коледжів, шкіл, неважливо. Ті люди, які просто вже показали, що вони вміють навчати тих, хто не зовсім дієво це зробив в умовах сьогодення. І це залучати не робить громадські організації, такі як ваша, зокрема, подібно до пані Зої, варто? Та це вже питання до створювання цих законопроєктів. Як вирішать, так і зроблять. Важливо, щоб це були люди, які на практиці вміють це робити. Неважливо, там якісь приватні заклади чи державні. Неважливо. Важливо, щоб це робити було якісно. Пані Зою, можливий такий шлях, якщо обрати його і рухатися цим окресленим паном Олександром треком? На мою думку, тут два важливі компоненти. Це перенавчання вчителів, які наразі працюють в системі, і правильно сказав експерт, що їх вже наразі дефіцит. І, звичайно, тут простір відкритий для громадських організацій, але він відкритий достатньо давно, тому що ринок підвищення кваліфікації вчителів демонополізували, і громадські організації вже роки три можуть займатися підвищенням кваліфікації, тому нічого їх не тримає, допомога держави вже не потрібна. Демонополізація відбулась, долучайтесь, практикуйте. І друга частина – це справді педагогічна освіта, навчання майбутніх вчителів. Я думаю, що громадські організації долучати треба, але це той наріжний камінь, без якого якісні зміни не відбудуться. Тому що в навчання вчителів інвестує держава. Майбутні вчителі інвестують 4 або 6 років свого життя в те, щоб стати вчителем. І якщо не буде прореформована університетська, так, вища освіта вчителів, ніяких реальних змін без того не відбудеться. І це вже справа університетів, не стільки громадських організацій. Ну і третій пункт, який я хотіла зазначити, сказали, що єдина успішна реформа ЗНО. Я хочу не погодитися, тому що в нас є реформа «Нова українська школа», яка трошки пригальмувалася під час війни, але насправді це реформа, яка найвище підтримувана суспільством, її рейтинг підтримки 76%, тому жодні кандидати, як ви могли побачити, в парламент, жодні партії не критикували цю реформу, а навпаки казали, що ми її поглибимо, посилимо, пришвидшимо. І ті діти, які вже навчалися за «Нова українська школа», чудово адаптувалися в європейських школах, школах за кордоном. І я сподіваюся, що ця реформа продовжиться на наступний навчальний рік. Дякуємо, надзвичайно, пані Зої. За нюанс, з яким можу не погодитися, це що ефективні вчителі – це ті, котрі класно готують до ЗНО. Насправді ЗНО – це лише один фільтр, який чудово дозволив запобігти корупції при вступі у заклади вищої освіти. Але працювати з дітьми, які вмотивовані до здачі ЗНО – це дуже легко. Це не потребує заглиблення і глибокого розуміння в предмет. Дуже часто це зубріння. Але так, ідея того, що мають навчати класні вчителі, які показали результат інших вчителів, абсолютно досяжний. Хотілося, щоб це відбувалося і в громадських організаціях, в центрах підвищення кваліфікації, і, звичайно, в університетах в першу чергу. Можна ще поговорити про тих, від кого теж залежить ця успішна адаптація українських діток, які будуть повертатися з-за кордону. Це батьки. Це батьки, які так само можуть впливати на пришвидшення цієї адаптації, про більш м'яку її форму. Пане Олександре, батьки можуть тут зарадити чимось? Я хотів би зразу додати про, по-перше,
підготовку до іспитів. Пані Зоя, певно, не готувала до іспитів і не розуміє, що це насправді значно глибинніше, ніж просто вивчити теми. Щоб отримати можливість вступити з такими височезними прохідними балами, необхідно суцільно і глибинно розуміти кожну тему. Неможливо вивчити якусь дату з історії і відповісти на питання про це, коли син цього чоловіка на портреті зробив те, чим він найбільш відомий в історії України. Це потрібно суцільне і глобальне розуміння предмету. Тому підготовка до іспитів – це значно більш широке навчання, і насправді наша вся система освіти на відсотків з 50 і тримає. Це виключно на двох факторах. По-перше, школа дає якесь згуртування, вони там між собою спілкуються, і це такий собі місце, де можна залишити дитину і не переживати, чим вона буде займатися, а не місце отримання знань. А по-друге, те, що батьки вимушені своїх дітей готувати до іспитів, готувати до ДПА, готувати до ЗНО і таким чином надолужувати практично повну відсутність. Я щодня працюю з цими дітьми, які приходять своїми вступними балами до нас. 100 балів з 200, не склав балів з 200, 120 балів з 200. Знаєте, скільки я бачив за рік роботи сам, працюючи з дітьми? Постійно, щодня, десь 3-5 дітей я різних опрацьовую, спілкуюся з ними. Знаєте, скільки? Одну дитину з результатом 195, яка приходила готуватися до іспита. Одну. І це бачив я, як людина, яка працює щодня, і це, по суті, там десь з сотень і, можливо, і тисячі дітей. А що стосується реформи нової української школи, нова українська школа має підтримку в 76%. Це добре. В теорії вона хороша, але, по-перше, це 76% підтримки від батьків, абітурієнтів, які не бачили, як насправді виглядає якісне навчання. І просто думають, ну класно, буде трохи краще, тож ми підтримуємо. Але це від от такого до трошки краще, а не до кардинально іншого, як нам необхідно, щоб мати якісну освіту, виводячи її з цього рівня. І що стосується реформи, як я і казав, ми маємо тільки одну єдину реформу, яку ми вже побачили, що вона є успішною, а це ЗНО. А нова українська школа – це теоретично хороша реформа, якщо буде правильно впроваджена. Пані Зоя, в нас залишається не так багато часу. Хотілося б від вас теж почути, можливо, ви все ж таки когось готували до іспитів, бо тут пан Олександр сумнівається у цьому. І, по-друге, як ви вважаєте, що можна порадити батькам, вчителям в першу чергу, щоб от цей процес адаптації дитини після повернення пройшов якомога ефектніше та комфортніше? Буквально там 2 хвилинки, пані Зоя. Спробую вкластися. Так, до іспитів готували, починаючи від того, що один – це освітній заклад, це школа, яка випускає абітурієнтів щорічно, але в нас є інструменти, які, власне, на всю державу розраховані. Це платформа для безкоштовної підготовки до ЗНО, яка називається iLearn. Також всеукраїнська школа онлайн, яку ми робили для уряду в часи пандемії і на якій вже понад 2 мільйони дітей навчаються щоденно зараз – з 104 країн світу приєднуючись, і ми дуже пишаємося цифрою в 6 тисяч дітей з Криму та з Луганської, Донецької області. От тому ці інструменти показують, як з нашого досвіду, що якщо дитина вмотивована, вона визначилася з вищим навчальним закладом, справді можна підготуватися до вступу самостійно, маючи ці платформи. Якщо у родини немає доступу до шкільної системи освіти, немає коштів на репетиторів або інших інструментів. Так, ну або якщо школа якісно не готує. Тому рекомендую готуватися на різних платформах, користатися різними можливостями, але не забувати, що основна задача школи – це не 12 років готувати до ЗНО. І ЗНО не є таким критичним фактором. Головне, щоб діти адаптувалися до навчання після повернення. І оцінки не будуть тут головним. Буде головним ментальне здоров'я, буде головним дати дітям позитивну емоцію, підтримувати їх при поверненні на навчання цей навчальний рік. Я б сказала, що основний фокус має бути саме на цьому. І у батьків, і у освітян. Дякуємо, пані Зоя. Зоя Литвин, голова громадської організації «Освіторія», долучалася до нашого ефіру. Дякуємо вам дуже. Ми рухаємося далі. Надзвичайно. Зачепили трошки вищу освіту вже і... Згадали її, да. Давайте поговоримо про рейтинги. Попри війну, навіть попри те, що в Україні триває війна. Оприлюднено щорічний рейтинг українських вишів. Перелік зроблено за показниками даних наукометричної бази Scopus. Очолив перелік Київський національний університет імені Тараса Шевченка. За ним ідуть Харківський національний університет імені Каразіна та Львівський національний університет імені Івана Франка. Всього в рейтингу 204 позиції. Результати рейтингу ґрунтуються на показниках цитованості наукових статей, опублікованих закладами освіти або їхніми фахівцями. Приємно, що мій університет потрапив до переліку. Так, до речі, хотіла тільки зауважити, що університет Олексія потрапив і стоїть другим.
Я розкажіть, будь ласка, от знову ж таки, чи залежить взагалі якимось чином підготовка школяра до того, в який саме от вуз він хоче вступати, вищий навчальний заклад, або от з цього переліку найкращих, або якщо до якогось іншого, і з інших. Наскільки от реально в ВНЗ, які не потрапили до цього переліку, буде простіше, наприклад, вступити? А ці переліки є лише одним з факторів вибору ВНЗ, і Scopus – це те, скільки наукових праць видає цей університет. Mm-hmm. Це радше про науку, ніж про якість освіти пересічного абітурієнта там. Тому потрібно зважати на багато факторів. І те, що я самого початку і казав, важливим є не просто там якийсь предмет вивчити, а першим кроком є, от про те, що пані Зоя говорила, це мотивація. Замотивованих дітей, ну, можливо, відсотків 5-10. Всі решта переважно хоч трохи, да не замотивовані. Багато конфліктів всередині сім'ї від нерозуміння, хтось хоче одну професію, хтось іншу. Просто якісь непорозуміння, просто можуть бути різні люди або не розуміють аспекти вікової психології. Маса проблем, які просто зупиняють їх, вони їх зв'язують, і вони не можуть навіть перейти до стадії вибору ВНЗ чи професії. Друге, це, звісно, вибір професії, тому що тоді, а це є першим аспектом мотивації, зрозуміти, чого я взагалі хочу. І це, звісно, робиться, потрібно працювати з підсвідомістю дитини, якісними потужними тестами, про що ми говорили спочатку, і з консультаціям профорієнтолога, що потрібно зробити державі зараз для підняття взагалі мотивації. А після цього вже вибір ВНЗ як поставлення цілі, і тоді підготовка йде значно-значно краще. Так от, вибір ВНЗ базується на наступних факторах. Можна подивитися рейтинги Scopus, але також потрібно подивитися відгуки, наприклад, на який ви факультет хочете йти, і відгуки саме про цей ВНЗ в контексті факультета. До прикладу, Київський університет технологій та дизайну, який не є такий топ-університетом з точки зору рейтингів і має менші прохідні бали, він входить в топ-100 дизайнерських шкіл світу. Світу в конкуренції з Оксфордами, Гарвардом і так далі. І 65-те місце має також з фармації. Ось так, технології та дизайну і фармація. І це потрібно розуміти такі тонкощі, якісно вивчаючи питання. Тобто звертати увагу, певно, краще саме на факультет, аніж на вищий навчальний заклад загалом. І на заклад, тому що є певні характерні риси. До прикладу, Могилянка і Шевченка. Два університети, які якісно будуть навчати як юристів, економістів, ну і масу інших, але давайте візьмемо оці дві спеціальності, де і там вони є розвиненими. Так от, юристи і економісти навчають ніби схожим речам, за там схожими, по ідеї, програмами, але зовсім інші. Ми маємо випускників, тому що коли описати, взяти, запитати, як ви опишете абітурієнта і студента того чи іншого університету, то переважно студента Шевченка описують як хлопця в костюмі цілеспрямованого і красномовного. А Могилянка – це україномовна дівчина у вишиванці, яка хоче зробити краще. Ось таким чином. Які і дійсно образи? Вони виховують певні риси, вони мають певну культуру, і це теж ще один фактор, на який потрібно зважати. Далі потрібно піти, насправді, потрібно подивитися, хто буде, ймовірно, у вас викладати, і прочитати відгуки в інтернеті про тих викладачів, які будуть саме на цьому факультеті, ймовірно. Ось такий, насправді, великий комплекс вибору ВНЗ, а не просто рейтинг Scopus. Це лише один з параметрів, який дає певної престижності вищого балу, а від того слугує фільтром. І туди проходять тільки ті, хто найбільш замотивовані і цілеспрямовані. Теж дуже важливо у вузі, це те оточення, в якому ви будете рости. Безумовно. Можемо додати лише, що найбільш затребуваними професіями 2023 року в основному пов'язані вони з сферою IT, з відновленням від наслідків війни. У списку також значаться психологи, будівельники, енергетики. Ну і зрозуміло, це, напевно, об'єктивна картина, оскільки саме ці професії будуть затребувані після війни, тож відповідно до освіту абітурієнти можуть здобувати вже і зараз. Але перед тим, як почати здобувати цю освіту, зрозуміло, що потрібно буде здати національний мультипредметний тест, з якого ми починали нашу сьогоднішню розмову з паном Олександром. І наостанок, у нас лишається буквально 2 хвилинки, ви можете дати конкретні отакі от в лоб рекомендації абітурієнтам, батькам і тим, хто буде контролювати проходження цього тесту, як попри всі недоліки, але зібратися, знайти в собі сили, не панікувати і пройти цей тест максимально успішно для себе. Що потрібно робити в першу чергу? Можливо, зважити, розставити якісь акценти під час його проведення. Пане Олександре, зараз скажу, приходьте до мене просто тоді навчатись. Дайте, будь ласка, отакі... Ви вже сказали, тому я не буду повторюватися. Рекламна паузка невеличка. Дайте, будь ласка, отакі от рекомендації. Дуже вас просимо, лайфхаки. Якщо ми говоримо про тих, хто зараз складає, це зовсім інші рекомендації від тих, хто має, до прикладу, рік. Бо якщо рік, то дійсно там в першу чергу підготовка, а потім у вас всі двері відкриті. Хто зараз. Але хто складає зараз,
часу. У них вже немає часу щось довивчити. Хіба якщо вони складають там за 2-3 тижні, можна щось довчити. Але основне це, звісно, вже сконцентруватися. По-перше, не ставити, уже коли ви підготувалися, не треба ставити після того ЗНО метою всього свого життя. Угу. І якщо я не складу, то все. А це насправді в багатьох абітурієнтів, практично у всіх є. Я пам'ятаю, коли я складав іспити, я теж думав, от якщо зараз ЗНО не скласти, це ж кінець життя, певно, буде. Що ж станеться взагалі? А насправді, ну, буде гірше, але ну ви ж жити та далі будете, зможете потім вступити, щось робити, працювати, отримувати навички. Тобто життя не зупиняється. І тоді спадає певний рівень напруги, і людина розуміє, що робити. Друге, це не потрібно себе забивати в ніч перед іспитами, в ніч намотуватися. Бо не наївсь не належишся, правильно? Але при тому є люди, які кажуть, ну ви нічого не робіть. Ні, тут справа суто індивідуальна. Якщо ви та людина, яка в стресі трошки є більш продуктивною, то трохи повчіться, але не перевчіться. Якщо ж ви та людина, яка продуктивна не в стресі, то не напружуйте себе. Краще відпочиньте. Як відчуваєте, так і зробіть. Третє, це вже питання до батьків. Потрібно, щоб батьки не тиснули на дитину в період складання тесту. Можна якби стимулювати в період підготовки, але коли вже йде складання, не потрібно. Потрібно навпаки сказати: зроби максимум, а там буде як буде, ми все це пройдемо разом. І тоді дитина не нервується, бо це дуже важливо для неї. Повага зі сторони батьків, і вона повинна розуміти, що це не є якоюсь там буде мене любити мама чи не буде, якщо я погано чи добре складу іспити. Бо це потрібно зважати. І тоді іспити вже, звісно, ви отримуєте максимум з того, що ви можете отримати своїми поточними знаннями. Дякуємо надзвичайно. Олександр Кондратюк був разом з нами. Дякуємо вам дуже і дуже. Засновник всеукраїнської освітньої кампанії «Сетстат» і, крім того, амбасадор позитивних ефективних змін в освітній системі України. Дякуємо вам дуже. Зокрема, дякуємо за ці лайфхаки. Сподіваємося, що всі ці рекомендації, які ми почули від освітян, від громадських організацій, їх очільників, Міністерство освіти і науки почули. Сьогодні була обмовка Міністерства охорони науки і освіти. Оце, напевно, якраз той варіант, коли обмовка стане актуальною. Тож, шановні освітяни, будь ласка, зважте, освітяни від держави, а шановні абітурієнти, дослухайтесь до рекомендацій пана Олександра. Дякуємо. Рухаємося далі. Виклики, які стоять зараз перед нашою державою, звісно, стосуються не лише вступної кампанії. Нагадуємо, думаю, ніхто не забував, точніше, про те, що війна триває, і навіть зараз вже наші рятувальники і інші фахівці намагаються вже долати наслідки бойових дій, не чекаючи завершення і нашої остаточної перемоги. Отже, сьогодні Україна є однією з найбільш замінованих країн світу. Майже третя частина території всіяна російськими боєприпасами. Про таке йдеться у звітах міжнародних партнерів. Говоримо так про деокуповані вже землі, так і про ті, де ще знаходяться окупанти. Якщо порівнювати заміновану площу України з розмірами інших держав, то виходить, що це, уявіть просто, 8 Ізраїлів або майже 6 Бельгій або ж 4,5 Швейцарії. Розміновувати територію України допомагають нам, зокрема, наші союзники. Павло Мартишев, аналітик Центру досліджень продовольства та землекористування Київської школи економіки, з нами на зв'язку. Пане Павле, вітаємо вас. Доброго дня. Отже, Україна залишається однією з найбільш замінованих країн світу. Майже третя частина, третина, вважайте, засіяна. Ми порівнювали тут, скільки інших країн, площі інших країн займається територія. Масштаб вражає, але що зараз держава робить для того, щоб вирішити цю ситуацію? Ну, це програма розмінування територій, це використання міжнародної допомоги, причому міжнародна допомога, вона досить різнорідна, і потрібно узгодити методології цього. От, поступово розміновуються території, перш за все це стосується північних та північно-східних регіонів. І в меншу чергу це стосується півдня і сходу. Пане Павле, а от динаміка, знову ж таки, ми розуміємо, що постійно мінують окупанти, продовжують мінувати, продовжують закидати боєприпасами вже звільнену територію. Якщо говорити про динаміку розмінування у порівнянні з тим, що забруднення вибуховими предметами, воно ж постійно теж продовжується, і от все ж таки ми швидше розміновуємо, чи нові посіви, так би мовити, так небезпечних цих предметів, вони з'являються через дії окупантів. Тобто, чи ми попереду все ж таки у цьому процесі, чи відстаємо? Ні, ми відстаємо в декілька разів.
ну, можна навіть сказати, що більше, ніж в 10 разів. І повне розмінування – це мінімум декілька років. Ну, є вже приклади досить такі хайпові, що от нещодавно, там, наприклад, знайшли у В'єтнамі якісь снаряди, які були з В'єтнамської війни. От, і можна припустити, якби, скільки займе наше розмінування. Тому що цей конфлікт, він багато разів більш інтенсивний, ніж В'єтнамська війна. Тому ми не встигаємо за цим, взагалі не встигаємо. І це надзвичайно довгий процес розмінування, і будемо дивитися, як це буде організовано на сході країни, тому що там у окупантів є час замінувати досить ретельно, і це не така ситуація, як на півночі. На сході буде більш складно це все зробити. Пане Павле, які економічні втрати ми одержуємо, держава одержує від замінування територій, особливо те, що стосується південних, східних регіонів? Що держава втрачає в економічному плані? Десятки мільярдів доларів, можливо, навіть більше 100 мільярдів доларів, це від замінування. Ну, заміновано, ніхто не знає точно площу замінованих полів, якщо ми говоримо про сільськогосподарську землю. Це від 4 до 6 мільйонів гектар. І можна от припустити, що це буде досить серйозним ударом по аграрному сектору на цих регіонах, тому що якщо є підозра, що навіть десь в одному великому полі є якийсь снаряд, то багато фермерів, вони не захочуть там проводити польові роботи. І це відобразиться також на ринку землі на сході та на півдні країни. Тому що будуть інвестувати в центр, в центральні регіони, в західні регіони. А от східні та південні регіони, вони залишаться такими непривабливими з точки зору інвестицій, навіть якщо земля буде зі значним дисконтом. От. І, на жаль, ми бачимо, що там ці проблеми будуть ще декілька років досить сильними. Пане Павло, ми розуміємо, що ну, навіть попри замінування, попри бойові дії, для України безпосередньо продовольства вистачає, того ж зерна, тобто ну, кризи як такої, як кажуть ну, наші співрозмовники, не має бути. Утім, якщо говорити, як на продовольчу безпеку впливає мінування, якщо ми говоримо в контексті світу, наскільки замінування українських територій, воно може відбитися на стані продовольчому у країнах, куди ми постачали наше продовольство? Воно може відбитися, тому що південь і схід – це там, де вирощується саме продовольча пшениця. В нас є певне таке територіальне розділення, тобто північ і захід – там кукурудза, соя – це те, що йде на корма та на олії, а от південь-схід – це там, де вирощується пшениця, яка йде в африканські країни. Тому дійсно ми побачимо зараз зниження саме продовольчого зерна, яке необхідно для Близького Сходу, для Північної Африки, для Субсахарської Африки. Це дійсно буде проблема. Також буде проблема з соняшником, тому що якраз Донеччина, Луганщина, Херсонщина – це там, де вирощується багато соняшнику. От. І це дійсно негатив. Пане Павле, якщо говорити конкретно по площах, по кількості територій, які зараз досі залишаються замінованими, зокрема на півдні, про який ви сказали, і раніше йшли під посів і під вирощування різних культур, то наскільки масштабні ці площі і відповідно ці втрати? Втрати масштабні. Ну, ми бачимо, що сталося от 3 дні тому. І варто враховувати також ефект від підриву дамби. І це буде ну, надзвичайно складно відновити виробництво в тих самих регіонах. Я нагадаю, що навіть у 2021 році до повномасштабного вторгнення Херсонщина – це була вже зона ризикованого землеробства. Там не так багато площ зрошувалося, порівняно з тим, скільки зрошувалося 10 років тому. Були проблеми навіть з тією незруйнованою системою меліорації. І зараз ми бачимо те, що на півдні ну, буде падіння десь
ну, там, на декілька мільйонів тонн виробництва зернових щорічно, до 10 мільйонів тонн, можливо, навіть. А от чи може бути зацікавлена Росія саме в тому, щоб завадити от Україні засіювати в повній мірі свої території, для того, щоб самій на світовому ринку, там, не знаю, підвищити свої спроможності, підвищити свій рейтинг як постачальника продукції продовольчої, як вважаєте? Це 100%. Ми є прямими конкурентами. Дивіться, три основних сегменти. Перше – це продовольче зерно, це продовольча пшениця. Тут росіяни, на жаль, нас вигравали ще до повномасштабного вторгнення. На тендерах в Єгипті російська пшениця була більш дешевою, більш конкурентоспроможною. Після повномасштабного вторгнення росіяни потіснили нас на ринку Туреччини, Єгипту і ще декількох країн. Другий сегмент – це кормове зерно, це кукурудза. Тут росіяни нам не конкуренти, тому що кукурудза погано вирощується на Росії, і відповідно ми займаємо таку нішу для задоволення потреб в кормах в ЄС та на Близькому Сході. І третій сектор – це олії, це соняшникова олія. Тут ми також конкуруємо, і тут ми вигравали Росію на азійських ринках – в Індії та в Китаї. І наразі, на жаль, ми втратили ці ринки, тому росіяни, вони заповнюють індійський та китайський ринок своєю соняшниковою олією. Тому росіяни, якраз їм дуже вигідно підірвати наше сільське господарство якраз на південних та на східних територіях, де вирощується пшениця та соняшник. Дякуємо. Дякуємо, пане Павле, що допомагали простими словами більш-менш розібратися в ситуації. Розуміємо, що на цю тему, звісно, більше часу треба. Утім, для того, щоб осягнути хоча б ту шкоду в загальних рисах, яку чинять окупанти нашій землі, ми з вами змогли. Павло Мартишев, аналітик центру. Зокрема, підривом Каховської гідроелектростанції, бо справді наслідки жахають. І ми пообіцяєте, що ми наступного разу з вами поговоримо, власне, про наслідки для агросектору саме через цю диверсію російської сторони. Так, дякуємо. Павло Мартишев, аналітик Центру дослідження продовольства та землекористування Київської школи економіки, долучався до нас. Ну, а з вами останню годину був Олексій Гомон і Катерина Деркач. Наш дякуємо. Ефір триває. Вам надзвичайно з довіру. Справді, ефір триває. Дякуємо вам.